деякі жили мертвими. Нічого, пусті люди. А ми народились впертими, ми були, є і будемо. Сергій Сімчишин. Далекоглядні філософи сивої давнини попереджали спільноту про глобальні ризики, про вічну протидію добра і зла, про те, що в часи розваг та пустощів завжди визрівають причини болю, а у мирний час зароджуються перші іскри майбутніх збройних конфліктів. Війна між Україною та Росією для світової спільноти стала раптовою несподіванкою, а для нас, простих і мирнопорядних громадян, справжнім викликом. Десятки тисяч добровольців без роздумів та зволікань з перших днів російської окупації у кінці лютого 2022 року стали на захист незалежності України. Серед тих, хто за покликом серця прийшов добровольцем на захист держави, був і наш герой – Сергій Сімчишин. Репортери інформаційних видань звернули увагу на особливого чоловіка, який в перші дні війни в лютому 2022 року стояв під дверима Кременчуцького військомату на Милицях, очікуючи на важливе рішення. Сергій мав серйозну травму ноги і міг нахвилюватися за долю і ризики в цій війні. Пересидіти в тилу найдраматичніший період в історії України – це сюжет не про нього. Хоча доля як життєва лотерея давала шанс і право вибору. Бути справжнім патріотом і йти під кулі за покликом серця – це місія лише для сильних духом. Хто ж він? Сергій Семенович Сімчишин. Історію життя свого сина пригадують батьки – Семен Іванович та Лідія Сергіївна. Народився наш Сережа 6 листопада 1980 року в місті Кременчук Полтавської області. Народився він і ріс таким самовпевненим і, як сказати, вільним у своїх поглядах і думках, розумним хлопцем. Знав багато речей, вчився добре. У далекі 80-ті роки минулого століття батьки Сергія приїхали на постійне місце проживання до селища Семенівка в Полтавській області. У той час це було селище міського типу, де успішно працювало два десятка підприємств, найбільше з яких – Веселоподільський цукрокомбінат. Батько Сергія Семен Іванович служив у місцевих правоохоронних органах. Мама Лідія Сергіївна працювала в трудовому колективі їдальні цукрокомбінату. Семенівська середня школа номер 2 стала для Сергія джерелом особливих знань і важливим етапом в духовному зростанні. Вчителям вдалося закласти до духовної скарбниці юнака гостре почуття справедливості, відповідальності і, найголовніше, віри в досягнення найсміливіших мрій. Любив поетичне слово, багато віршів знав на пам'ять. І взагалі любов до книги закладалася саме тоді, за шкільною партою. Відомий філософ, екзорцист Олена Блаватська в свій час сказала так: коли народжується людина, в неї є два тіла – фізичне та духовне – душа. Фізичне, коли людина помирає, зникає, а духовне залишається. Залишається на той довгий час, поки за неї пам'ятають, а пам'ятають і родичі, і друзі, знайомі досить довгий час. Сергія Сімчишина я знаю з самого раннього дитинства. Він майже мій сусід. Створився перший ліцей у нашій Семенівській другій школі. Добре навчався, був дисциплінований, брав активну участь у різних шкільних, районних олімпіадах і спартакіадах. Він мав гостре почуття справедливості, і тому саме це виробило в нього такі риси характеру, як патріотизм,
самопожертва. І коли прийшов час захищати вітчизну, він з перших днів став на її захист. А наш обов'язок залишається – молитися і пам'ятати за їх ангельські душі. Бо не тільки ми вчили вас, а й ви вчили нас складні азбуці педагогіки. З 11-го А-класу випускаються у самостійне життя такі учні. Тимчишин Сергій – начитаний, розумний, посвідомлений у всіх подіях школи і не тільки. Подорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч. Тільки раз Тьорці ти покуриш свій з руком, і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс. Я збираюсь поступити в Кременчуцький політехнічний інститут, давати математику. Любимий вчитель, мабуть, я спробую Антина Григорівна. У дитинстві Сергій любив гратися з підлітками у війну. Була мрія стати військовим. Навчаючи в школі за станом здоров'я, щорічно проходив курс лікування в Семенівській районній лікарні. Діагнози – ревматоїдний поліартрит та сколіоз – були головною причиною, коли призовна медкомісія визнала Сергія Сімчишина непридатним для військової служби. Далі він готувався до навчання, пізніше поступив у Кременчуцький інститут економіки та нових технологій на факультет автомобілів і автомобільного господарства. Закінчив інженером, отримав диплом інженера. Не схотів йти в аспірантуру, хоча в нього були на це дуже великі, можна сказати, можливості. Але він сказав: «Па, я хочу заробляти гроші». Сергій Семенович для найближчих у родині був завжди життєлюбом і оптимістом. Дружина Вікторія завжди згадує про чоловіка з теплотою і світлістю. Ми познайомилися з Сережею 20 років назад на хрестинах у спільного знайомого на хрестинах. Разом хрестили, стали кумами. Після цього зав'язалось наше знайомство, дружба, а тоді більш близькі відносини. Через 2 роки ми одружилися після знайомства. В нас народився син Владик у 2007 році. Та в 2014-му дочка Ярослава. Ще що хочу сказати, що Сережа дуже рвався ще в 2014-му на війну, ну я завагітніла і дуже просила, скажімо так, перший раз остатися. З родиною у Кременчуці і працюючи в одному з найпопулярніших автомагазинів міста, Сергій Семенович часто спілкувався по роботі з різними впливовими клієнтами і просто цікавими людьми. Серед них Олександр Топко. Саме він рекомендував Сергію вступити до лав правого сектору, і Сергій погодився. Громадський рух «Правий сектор» виник як об'єднання патріотично налаштованих громадян,
які за покликом серця, вмотивовано і з глибоким переконанням боротьби за справедливість, стали на захист інтересів Євромайдану ще з осені 2013 року. В липні 2014-го правим сектором було створено добровольче військове формування з метою збройного захисту національних інтересів народу України. З 2018 року наш син Серега поступив в добровольчий український корпус «Правий сектор». Вони тренувалися як фізично, морально їх там виховували, а також, крім того, вони на полігонах навчалися стрільби, кидання гранат і всього, і ще від військомату. Далі на змаганнях був Сергій наш, північна група військ. Вони їздили в Чернігівську область і зайняли перше місце серед усіх учасників, от, взводів і рот. Кременчук зайняв перше місце, їхній інженерно-саперний взвод, куди входив і Сергій Сенчишин. Громадська активність самої найрадикальнішої політичної сили в Україні зацікавила нашого героя. Він став часто їздити на різноманітні заходи правого сектору, які проходили в різних містах України. Згодом у Сергія з'явилися нові друзі-однодумці, з якими він пліч-о-пліч завзято тиражував національно-визвольний рух, активно навчався військовій справі, часто бував на полігонах. Він у 20-му році у військовому квитку є відмітка в нього, що він включений в резерв територіальної оборони міста Кременчука. І він тренувався вже і був у списках частини. За два місяці до початку війни, напередодні 2022 року, з Сергієм трапилося ЧП. Під час звичайної зустрічі з братом майже на рівному місці, раптово і несподівано, він підвернув ногу. Результати виявилися неочікуваними. Перелом кісток в кількох місцях. Сам Сергій неодноразово дивувався, чому так трапилося і чому такий жахливий результат? Нещасний випадок перед Новим роком, 2022 роком, у грудні місяці, Сергій поламав ногу, праву ногу, голеностоп, три кістки. Коли йшли із гаража, і льод був, перший льод, і сніг випав. Вони йшли по дорозі із його братом Юрієм. І він упав. Довелося ставити імпланти і довгий час ходити на милицях. Побратими не залишили Сімчишина наодинці з бідою. Допомогли йому з лікуванням. Всю зиму вчився ходити. Була операція, ставили титанову пластину, спиці, і на гвинтах все скрутили. Дожила ця нога майже. Він вже ходити почав на милицях. Приїжджали братими правого сектора і інші друзі. Допомогли з операціями нам, батькам. Йому тяжко було спускатися по сходах, але ж він ходив потрохи. А коли Росія пішла війною, навіть не вагався. На милицях прийшов до військкомату і був серед тих добровольців, які просилися на війну першими. Наш син пішов добровольцем по указу президента України воювати. Квітня 2022 року Соменівська громада прощалася з Володимиром Отчинашенком, воїном-захисником Українського добровольчого корпусу, який загинув на 14-й день війни. Володимир у правому секторі з 2014-го. Свою військову кар'єру розпочав, захищаючи Донецький аеропорт разом з Дмитром Коцюбайлом, легендарним «Да Вінчі».
До Семенівки на церемонію прощання приїхало багато побратимів, серед них Сергій Сімчишин. Саме Сергію побратими довірили особливу місію – нести хрест на церемонію прощання. Чи міг подумати в той день Сергій, що цей шлях він пройде двічі? Через рік цією самою дорогою понесуть побратими і його. Жовтня 2022 року наш син отримав звання старший солдат, чим він дуже гордився. Маючи вищу освіту і інженер на саперному взводі, зразу він був на посаді воїна, потім на посаді сапера, він дуже пишався, що він старший солдат. Але з його освіти він мав би бути за 5 років майже або молодший лейтенант, крайнього випадку, а так лейтенант. Коли ми приїздили з дружиною до нього на дислокацію, за прізвищем, за ім'ям його не могли знайти, ніхто не знав такого. Але коли говорив на милицях, побратими кажуть, на милицях він тут один, вам туди. І отак ми його могли знайти. Працюючи в структурі «Правий сектор Полтавщина», Сергій Семенович активно підключився до пропаганди свого політичного руху. Часто готував інформаційні повідомлення та новини для мережі разом з Олександром Топком, який став для Сергія і колегою, і наставником в одній особі. Єдина у нас задача, програма «Правого сектора» – це побудова УССД, Української самостійної соборної самостійної держави. У вільний час Сергій багато читав різноманітної літератури, цікавився поезією. Після загибелі серед речей, які повернулися додому, батьки знайшли збірник поезії Володимира Висоцького під назвою «Ні єдиної букви, ні лгу». Висоцький помер в той рік, коли народився Сергій. Але життєва позиція поета-пісняра радянської епохи з його чесним поглядом на буденність приваблювала не одне покоління правдолюбів. На цих позиціях сформована політична складова правого сектору. Чесно, відкрито і до кінця. Майже з перших сторінок збірки ми зупиняємося на особливих рядках Висоцького. «Кто кончил жизнь трагически, тот истинный поэт. А если точно в срок, так в полной мере. На цифре 26 один шагнул под пистолет, другой же в петлю влазил в Англітері». Провоював він рік і отримав відпустку, приїжджав в відпустку 2 дні тут, на Семенівці, а то в Кременчуці ті дні. Востаннє Сергій приїхав додому у відпустку в лютому 2023 року, за 40 днів до трагедії. З'їхалися всією родиною. Спілкувалися, говорили про наболіле, планували щось на майбутнє. Це була ніби звичайна зустріч, але виявилося, що ні. Було і передчуття. Сергій зізнався батькові, що в ньому притаїлося переконання, що тут, в Семенівці, він перебуває останній раз. Був дивний присмак і гіркоти, і смутку. 10 днів пройшли, знову поїхав на фронт з побратимами своїми, з тими, він там не один же, з різних, вони зустрілися, поїхали.
Спочатку ми виконували бойові завдання, формували лінію оборони по Кременчуцькому району. Вже з грудня 2022 року ми були направлені на виконання бойових завдань в Сумську область на кордоні. Виконували бойові завдання. Далі вже ми були передислоковані на Донецький напрямок і на даний час виконуємо завдання в Донецькій області. Трагедія могла трапитися раніше. Сергій іноді переадресував репортажні відео з фронту, у яких показував і коментував жорсткі обстріли та жахливі прильоти. Ворожі снаряди та міни падали поряд, лише за декілька метрів. Ось його прилетіло було в сарай. Прикинь, як січе. Диви, збриває все. Що з деревом? Це ти що думаєш, блядь, прилетить, не прилетить? Приліт, про який розповідає Сергій, буде перше серйозне попередження. В той день хлопців врятував поряд. І таких епізодів за останній місяць було. Командовані задоволені за безпорушення, за кожним днем, за кожним днем. Незадовго до трагічних подій на фронті дружині Вікторії прийшли декілька дивних повідомлень від чоловіка. І Вікторія, і син з отриманих текстівок зрозуміли, що батько Сергій момент написання перебував в непростій і напруженій ситуації. Вікторія була переконана, що ця ситуація пов'язана з загрозою для життя її чоловіка. Але Сергій попереджав про небезпеку лише патріотичними постами. Дуже запам'яталася одна з майже останніх з переписки з Сережі фраз. «Все буде Україна, тільки перемога» і така прямо кровава фраза. «Дерево свободи не проросте, не напившись вдоволь крові в патріоті». Це така була важка, вона дуже запам'яталася мені і синові, якась вона така знакова була передостання. Провоював ще місяць, і коли виникла потреба у тому, щоб піти на бойове нічне завдання, він виявив свою сміливість і мужність. І... За два роки війни Семен Іванович був єдиним батьком загиблого воїна Семенівщини, який розповів про трагічну долю свого сина перед громадою на церемонії прощання. 27-го, нам річна 27-ме, березня 2023 року потрібно було створити групу для нічної операції. Він пішов добровольцем туди. Навіть через рік після трагічної загибелі Сергія на фронті ми не можемо повністю правдиво аналізувати хід подій тієї рокової ночі. Відомо лише, що двоє бійців саперного підрозділу з настанням темряви 26 березня відправилися в умовний квадрат до лінії розмежування. Що саме повинні в ту ніч робити хлопці, не розголошується. Все було б добре, якби не одна обставина. Саме в той час над полями і посадками біля села Тоненько патрулював ворожий дрон-розвідник, обладнаний системою тепловізійного бачення. Щоб оминути ураження, бійці саперного взводу вирішили тримати дистанцію і розійшлися в різні сторони. З невідомих причин один з вояків з позивним «Командир» несподівано підірвався, отримав переломи кінцівок і потребував термінової евакуації, яка в той момент була просто неможлива. Сергій Сімчишин першим відреагував на підрив і поспішив рятувати колегу. Сапери розуміли, що російський дрон-розвідник за таких обставин не залишить їх в спокої. Ми не знаємо, скільки в ту ніч на голови наших вояків було скинуто боєприпасів, але один з них розірвався поряд. І Сергій Сімчишин отримав глибокі поранення у незахищений бік і в праву ногу. Деякий час два поранених бійці намагалися самотужки повернутися назад, але в темряві втратили орієнтири і заблукали. На жаль, рятувальна група знайшла двох знекролених вояків лише на світанку. Але знову через потужні обстріли близько 6 годин наші парамедики не могли доправити хлопців у найближчий лікувальний заклад. Дорога прострілювалася. Від поранень все пекло і боліло. Спливав час і спливало життя. По дорозі, по евакуації, по дорозі до лікарні чи до госпіталя, він вже
з останніх сил. Побратими це бачили і дали йому в руки автомат. 27 березня ополудні наш син помер. На самому початку війни, десь за місяць після того, як почалася війна, приснився таке перечуття, дуже страшний сон, як наче чорна ворона велика, дуже здорова, і клюнула в голову мене. Я проснулася від того, що болить голова, від відчуття, що дуже боляче. Тоді вже я зрозуміла, що може статися щось погане. Ну, пройшов потім майже рік і трошки воно забулося. А коли Сережа загинув, то цей сон сповнився як наяву, що було щось звише, якесь передчуття. Відома пісня Володимира Висоцького на слова київського поета-фронтовика Семена Гудзенка «Он не вернулся із боя», текст якої ми знаходимо в збірці, мала для Сергія Семеновича особливе значення. «Друг, а став покуріть» – ця культова фраза з пісні в родині Сімчишиних теж має свій культ. В мирні добрі часи, в поминальні дні, відвідуючи могили дідів Івана Макаровича та Сергія Никифоровича, Сергій часто ділився куревом з покійними старішинами роду. Розкурювати одну цигарку на двох було в родині традицією. А поряд ще один текст менш відомої пісні Володимира Висоцького. Ці віршовані рядки до подій Другої світової, але несподівано актуальні в наш час. Ці поетичні спогади, як відображення подій останньої бойової ночі в житті Сергія Сімчишина. Мне этот бой не забыть, ни почем, смертью пропитан воздух, а с небосклона бесшумным дождем падали звезды. Вот снова упало, и я загадал выйти живым из боя. Так свою жизнь я поспешно связал с глупой звездою. Я уже решил, миновала беда, и удалось отвертеться. Но с неба свалилась шальная звезда и прямо под сердце. Я уж решил, миновала беда, и удалось отвертеться. Но с неба свалилась шальная звезда прямо под сердце. С неба свалилась шальная звезда прямо под сердце. Поранення були. Де осколки залетіли. Усе в його. Ой. Правий берець повний крові. Наш син Серега мав мотивованість, якої би хватило на сотні бійців. А також він був неблаганний війти воювати на війну з ворогом, з Росією, яка вторглася на Україну повномасштабно. Казав, а хто ж як не я? Оце, як він сказав, цей вибір зробив, я відчула вже. Як моє серце вирвалося з грудей і розбилось на дрібні частини. Я і дружина його відмовляли, що він не спішив туди йти. Але ж він сказав, що він зробив свій вибір. Сказав, він зробив свій вибір. Сергій був філософською людиною. Це відчувалося в його словах, думках, цитатах, висловлюваннях, просто в спілкуванні з ним. І якось він сказав стосовно війни, смерть збере великий врожай,
І ці страшні слова не обійшли нашу сім'ю і брата стороною. Особисті речі Сергія набули нових цінностей, значень. Завжди зі мною шеврон, з яким він і загинув. Наліпка на авто, правий на щиті. Це мої стали як оберіги і мій захист, який завжди зі мною і має дуже велику цінність для мене. І ми завжди пам'ятатимемо нашу дитину, сильно мужнього старшого солдата, який отримав ще нагороду обласної ради. Кременчуці вручили синові Владиславові. Ярослава була Владислав, невістка Вікторія Сімчишина. Були син мій Юрій і його дружина, швець Юлія, були там, от, на нагородженні. Тож, за ініціативи Андрія Баранова, командира даної військової частини, сьогодні в стінах Кременчуцької РВА відбулась зустріч з родинами загиблих військових, яких удостоїли нагороди Полтавської обласної ради за вірність народу України першого ступеня. Тому завдяки їм зараз Полтавська область, Кременчук – це мирне місто. Дякуємо вам за те, що виховали справжніх патріотів України. Ми хочемо висловити вам найщиріші співчуття з приводу втрати ваших рідних, близьких. Це всі нам також рідні люди. Завдяки їм ми можемо, будучи в тиловій частині нашої країни, відновлювати економічні процеси. Так, за ту їхню роботу, яку вони проробили по захисту нашої загальної батьківщини, дуже велику дякую словам. Зокрема, сьогодні відповідні ордени вручили рідним загиблих воїнів Олександра Браги, Сергія Сімчишина, Андрія Демиткіна. Він патріот своєї держави. Ну, в нього було не поранення, а перелом кінцівки нижньої дуже складний. Він пішов добровольцем, так. Тому що він відчував, що він має там бути. Не ховався, не бігав, не за спинами, не відкупався. Він віддав свій борг державі на всі 100%. Державна нагорода, орден за мужність 3-го ступеня посмертно нашому сину Сергію. І є орденська книжка з підписом президента України Володимира Зеленського. Указ президента від 4 серпня 2023 року номер 470. Завдяки таким воїнам, захисникам, героям, мужнім людям наша держава Україна тримається. Завдяки їм ми і всі, ви живете спокійно, спите спокійно, тому що ви захищені не такими синами, батьками і родичами інших, які воюють. Завдяки цьому Україна тримається. Перемога буде за нами, за Україною. Слава Україні! Почему все не так? Вроде и все как всегда, то же небо, опять голубое, тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Тот же лес, тот же воздух и та же вода, только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас. В наших спорах без сна и покоя мне не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Мне не стало хватать его только сейчас, когда он
не вернулся из боя. Он молчал не в попад и не в такт подпевал. Он всегда говорил про другое. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. Он мне спать не давал, он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. То, что пусто теперь, не про то разговор. Вдруг заметил я, нас было двое. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Для меня будто ветром задуло костер, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась, будто из плена весна. По ошибке окликнул его я. Друг, оставь покури. А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Друг, оставь покурить. А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде. Наши павшие, как часовые, отражается небо в лесу, как в воде. И деревья стоят голубые. Отражается небо в лесу, как в воде. И деревья стоят голубые. Нам и места в землянке хватало вполне. Нам и время текло для обоих. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. Все теперь одному, только кажется мне, это я не вернулся из боя. Дерево свободи ніколи не проросте, не напившись досита крові тиранів і патріотів. Томас Джефферсон, третій президент Сполучених Штатів Америки.